Подарують 500 000, але в одні руки дають не більше, як 50 тисяч гривень. На Сумщині стартував аукціон. Утім, хочуть не продати, а умовно купити найкращі молодіжні проекти. За 2 тижні відбору від заявників надійшло вже близько 50 робіт. Після перерви небайдужа молодь пішла знову у наступ. Бо, кажуть, її представники можуть допомогти як собі, так і області. Причому не всі заявляють про грандіозні проекти. Минулоріч, наприклад, у Сумах просто розфарбували сходи. За цим проєктом стояла така ідея, щоб створити середовище, в якому було б комфортно розвиватися інтелектуальній та творчій молоді. Щоб молодь побачила, що своїми руками можна перетворювати навколишнє середовище і створювати його таким, яким вони хочуть його бачити. Нині також можна взяти участь у конкурсі. Гроші бюджетні, ідеї від учнівської та студентської молоді. Загальна сума, з якої готові розпрощатись в обласній адміністрації – 500 тисяч гривень. Але не більше 50 тисяч на один проєкт. Чекають на цікаві та корисні. Тематика подібна торічній. Формування та пропаганда молоді здорового способу життя, створення та розвиток інтелектуального досконалення молоді, ну і, звичайно, знову ж таки, розвиток студентського самоврядування з розвиток учнівського самоврядування. Вимоги ж до проєктів лишаються незмінними. Громадська організація має існувати мінімум 2 роки. Та найголовніше, щоб отримати гроші з бюджету, слід зробити власний внесок. Мінімум 25% від суми проєкту, але не обов'язково гривнею. Наприклад, організація має приміщення або, можливо, має оргтехніку, яка необхідна для реалізації проєктів. То таким чином можна виразити в грошовому еквіваленті цю наявну техніку і таким чином забезпечити власний внесок. Проєкти прийматимуть до 13 березня, а вже за 2 тижні по тому оголосять і найкращу ідею. Данило Горович, Сергій Сурков, Сергій Лазаренко. На часі новини.